Планове зменшення застарілих засобів зовнішньої реклами. У Луцьку поступово демонтують білборди, які, окрім неестетичного виду, можуть нести небезпеку як автомобілям, так і пішоходам. Бо ж деяким з них більше 2 десятків років. Як відомо, реклама – двигун торгівлі. Кожен куточок сучасного міста просто таки переповнений різними її видами. Найбільша кількість, звичайно, у вигляді білбордів. Чи заважає вона лучанам і яка подальша доля цієї галузі, давайте розбиратися. Якщо поглянути на світ навколо нас, який дуже швидко змінюється, на європейські міста, європейські країни, вони поступово відмовляються від даного типу зовнішньої реклами. Така реклама виноситься більше за межі центральних частин міст, скажімо так, більш промислові спальні райони, на під'їзди до міста. Тому ми так само і пропонуємо власникам зовнішньої реклами. Якщо у вас закінчився дозвіл в центрі міста, ну, будь ласка, демонтуйте, перенесіть на окраїну. Ніхто не буде проти, міська рада тільки підтримує такі ініціативи. Який район міста Луцька найбільш забруднений, якщо можна так сказати, рекламою? Погоджуюсь з вами у цьому висловленні, забруднений. Тому що деякі фахівці називають таку рекламу візуальне сміття. Коли навколо тебе забагато сюжетів, забагато різних закликів інформації, воно не працює як реклама. Тобто ти не звертаєш на неї увагу, воно лише засмічує інформаційний простір на тебе. Тому погоджуюсь, що в деяких випадках це сміття. І, по-перше, можна згадати проспект Соборності. Наразі є діючі дозволи, які дозволяють ставити, існувати цим конструкціям. Проте міська рада не продовжує окремі такі дозволи. І, я думаю, найближчим часом ми побачимо, як проспект Соборності, який наразі є найбільш завантаженим зовнішньою рекламою, буде очищуватись від цієї реклами. І всі помітять, наскільки буде більш вільним простір міський після того, як ми проведемо ці демонтажі. Від перехресть вулиці В'ячеслава Чорновола та проспекту Соборності і до палацу урочистих подій лучани уже можуть побачити результати роботи по благоустрою. Шукаючи інформацію щодо статистики, чи заважає реклама на дорогах водіям, можна знайти 2 шляхи – як так, так і ні. Отже, ми розпитаємось водіїв, чи заважає їм вона. Кажіть, чи відволікає вас? Вона взагалі не звертає. Ні, не відволікає. Я бачу тільки все по ПДР і все, більше нічого не бачу. Я в основному звертаю увагу на пішоходів, на рух, тим більше, що він зараз такий інтенсивний. Зовнішньої реклами стало менше. Я звертаю увагу, що в районі вулиці Єршова там зняли велику частину бікбордів, і вони якби не відволікають вже такої уваги, як це було раніше. Ні, не відволікає, тому що зараджений на руці. Це вже інстинкт самозбереження водія, знову ж таки. Але хочеться, щоб в Луцьку, звичайно, щоб було якомога менше реклами. Тому що місто має бути чистим, європейським. Я думаю, все має змінюватися зараз, особливо в час війни. Ми поспілкувались більш як з 30 десятками водіїв Луцької громади, і всі вони були одностайні. На мою особисту думку, мене це не відволікає, тому що, можливо, я просто працюю в цій галузі, тому якби більш фахово дивлюсь на ці питання. І все ж нам вдалося відшукати того єдиного, чия думка кардинально відрізнялась. Реклама на дорозі заважає. Відволікає шофера і не один раз. Це я колись їздив, у мене була машина не одна, то я знаю, заважає. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.